Друзі, всім привіт, Михайло Кривошеєв з вами стягнути на користь мого клієнта за рахунок бюджетних асигнувань департаменту патрульної поліції витрати на професійну правничу допомогу адвоката в розмірі 2,5 тисячі гривень. Друзі, всім привіт, Михайло Кривошеєв з вами. По-перше, хочу подякувати кожному з вас за те, що з кожним днем у нас стає все більше і більше. Буквально за три останні дні наша дружня родина, скажімо так, команда поповнилась на 250 підписників. Це чудовий результат і. Насправді зараз намагаюсь вловити хвилю, які ж саме відео найбільше цікавлять вас, мої шановні глядачі, тому що є відео, які набирають 10 тисяч переглядів, є відео, які набирають і 20 тисяч переглядів. Але водночас є відео, які набирають і менше тисячі. Тому зараз от намагатимусь вловити хвилю, на якій ви знаходитесь, повірте, мені дуже складно, тому що я досить таки молодий блогер і дуже хочу зробити якомога найкращий контент для вас. Зараз нова тема, ми ще не висвітлювали, а саме тема стягнення, скажімо так, грошових коштів з Департаменту патрульної поліції. І перший приклад, який ми успішно зробили ще, зізнаюсь, у вересні місяці, сьогодні я вам висвітлю: була у нас справа з патрульним поліцією Львівської області, був у нас такий лейтенант Семашко Олександр Геннадійович. Він склав постанову по трукаму на мого земляка з міста Тараші. Звичайно, ми були не згодні, врахувавши там всі обставини справи, і пішли в суд, щоб скасувати дану постанову. Постанову ми успішно скасували, і апеляція залишила усе в силі. Але разом з тим, в ході судових, судового розгляду, ми подали ще заяву про винесення додаткового рішення про розподіл судових витрат. Зараз постане дуже багато питань, так це ж можна по 130 статті. Ні, друзі. Тому що трука, все, що стосується швидкості, світлофорів, приладів, перестроювань по смугах руху, це все оспорюється в рамках Касу Кодексу України адміністративного судочинства. Тобто це судочинство, в якому, ну простіше кажучи, оспорюються дії посадової особи або їхні рішення, 130 стаття. Це адмінматеріал не постанова, це складається протокол, і постанову виносить уже суд. Тобто Купаб сам по собі, він в своїх нормах, приписах він не містить поняття розподілу судових витрат. Таке поняття є в КАСУ, Тому по 130 й там трішки інший механізм, який ми також висвітлимо. Зараз ми напрацьовуємо на практику поки що, трукам. І Компенсація людині за роботу адвоката не буду вдаватись в подробиці справи по самому Трукаму. Скажу просто, що поліція, як завжди, програла справу виключно через свою халатність, тому що вони не допрацювали. Ну, вони не могли, зрештою, допрацювати, тому що. Розташування там посту в тому місці, де був зупинений мій клієнт, воно саме по собі суперечило і правилам дорожнього руху, і закону України про дорожній рух, і ну, всьому, чому тільки можна було. І знову ж таки поліцейські не напрягались е з доказуванням, тому що ну, людина з Київської області, події сталися у Львові. Хто буде оспорювати, тим паче штраф 255 гривень. Хто це такі, от, надумається взяти адвоката і піти в суд? Але дякувати Богу, є принципові водії. Які готові, скажімо так, заплатити адвокату за те, щоб відстояти свою правоту і ну якусь не знаю, чоловічу гордість, можливо? Нам це вдалося дуже радий, не дивлячись на закиди деяких поліцейських, що Кривошеїв програв абсолютно всі суди, ми потихеньку починаємо стягувати компенсацію на правову допомогу. У нас ще була гучна справа з Бондаренко Аліною. Теж суд, уже ми всі етапи пройшли, і апеляцію, і все, і зараз будемо розглядати питання судових витрат. Але разом з тим ми повернемось до Аліни трошки згодом. Зараз лейтенант Симашко і справа по руками е, виграли і рішенням суду. Е, кому буде цікаво, я номер справи залишу і залишу посилання на реєстр судових рішень. Значить, 4 вересня. Судом було винесено рішення зараз. Я вам зацитую, де зазначається, що заяву представника позивача, тобто водія, який розпорявчив постанову адвоката Кривошеєва Михайла Юрійовича, про ухвалення додаткового рішення про розподіл судових втрат, задовольнити частково. Чому частково? Тому що спочатку заявлялася сума більша. У зв'язку з тим, що планувалася більша кількість засідань, кожне засідання коштує грошей. По факту засідань було менше, тому і суд пропорційно до виконаної роботи зменшив судові витрати. І отже, вирішив ухвалити додаткове рішення по справі 379 607 19 за позовом мого. Клієнта до інспектора управління патрульної поліції Львівської області департаменту патрульної поліції, лейтенанта поліції Симашко Олександра Геннадійовича, третя особа, яка не заявляє самостійних вимог щодо предмету спору на стороні відповідача Департамент патрульної поліції про визнання дій протиправними та скасування постанови про накладення адміністративного стягнення і реквізити постанови. Стягнути на користь мого клієнта. За рахунок бюджетних асигнувань Департаменту патрульної поліції витрати на професійну правничу допомогу адвоката в розмірі 2,5 тисячі гривень. Додаткове рішення набирає законної сили після закінчення строку на апеляційне оскарження. І набрало рішення дане рішення законної сили ще 22 жовтня 2019 року. Ви запитаєте, чому ми тільки зараз про це рішення розказуємо, тому що ми чекали, коли ж власне департамент патрульної поліції дане рішення виконає. І от чомусь. До по сьогоднішнього дня дане рішення не було виконане. Ми зателефонували на гарячу лінію департаменту патрульної поліції, де нам дівчина з милим голосом повідомила, що ми маємо написати заяву. Оскільки ми заяву не подавали, то ну, по логіки поліцейських ми і не хотіли грошей. Ну, знову ж таки, тобто, те, що ми звернулись до суду про стягнення цих грошей, те, що суд ухвалив, те, що рішення набрало законної сили. І дане рішення направлялось Департаменту патрульної поліції, нічого не говорить, власне, поліцейським. Тобто суд, нічого, те, що суд сказав, для них це абсолютно нічого не, кош... не вартує, скажімо так. І, власне, от людина повинна ще додатково звернутись до них заявою, де просить все ж таки виконати рішення суду. Ну, ми давно знаємо, що. Патрульна поліція вона живе по якихось своїх секретних законах, які відомі тільки їй. Дуже хотів би дізнатися, що ж там за закони такі, тому що всі відомі закони на сьогоднішній день. Патрульна поліція нехтує. Ми дану заяву написали і зараз чекаємо, власне, що ж буде, який результат розгляду цієї заяви. Хочу коротенько зупинитись на самій процедурі стягнення судових. Витрат, тому що не все так просто, як здається, на перший погляд. І до цього питання треба саме компенсація витрат на правову допомогу, якщо ви спорюєте постанову про адміністративне правопорушення, треба підходити ще на моменті, на етапі підготовки позову. Поясню, чому Кодекс України адміністративного судочинства надає дійсно таку можливість ставити питання про розподіл судових витрат у судові. Види судових витрат це стаття 132 КСУ, стаття 134 Кодексу адміністративного судочинства передбачає витрати на професійну правничу допомогу. І саме стаття 139 КСУ, вона передбачає про процес розподілу судових витрат. Отже. Що треба знати про судові витрати? Які документи треба підготувати разом з позовом? В першу чергу, подаючи позов, ви повинні зазначити орієнтовний розрахунок витрат, пов'язаних із подачою позову. Це може бути і судовий збір, але по оскарженню постанов поліцейських особи зміняються з плати судового збору. Має бути попередній орієнтовний розрахунок судових витрат. Це документ, який складає адвокат або керівник адвокатського бюро, де, власне, зазначається перелік послуг, які плануються отримати клієнтам від адвоката, і їхня кількість та вартість. І має чітко зазначатись орієнтовна сума. Далі, про те, що ви Маєте намір стягнути судові витрати, ви можете зазначати безпосередньо в позові окремим пунктом, прошу стягнути з відповідача і судові витрати у разі виграшу задоволення позову. Щодо того, з кого б повинні стягувати, ви вже чули в рішенні, що ми спорювали постанову поліцейського, дії посадової особи, але гроші стягуємо з департамента, тому що судові витрати понесені позивачем. Про це говорить нам частина 1 статті 139, яка при задоволенні позову сторона, яка не є суб'єктом владних повноважень. Всі судові втрати, які підлягають відшкодуванню або оплаті відповідно до положень цього кодексу, стягуються за рахунок бюджетних асигнувань суб'єкта владних повноважень, що виступав у справі, або якщо в у справі виступала його посадова чи службова особа. Тобто поліцейський входить в структуру департаменту патрульної поліції. Якщо хочете департаменту патрульної поліції України, не області, а саме центрального департаменту. Тому відповідно до частини першої статті 139 саме департамент за рахунок своїх бюджетних асигнувань повинен компенсувати витрати в разі програшу справи позивачу, а не поліцейський. Значить, ми вже з друзі з вами визначили, що разом з позовом обов'язково треба подати попередній орієнтовний розрахунок судових витрат. Перше. Друге. Заява про стягнення судових витрат заявляється до початку судових дебатів. Тобто, ви робите заяву про те, що ви хочете просити суд стягнути судові витрати. У випадку, якщо до початку судових дебатів у вас немає можливості надати всі докази, до доказів також зараз перейду, по закону, ви маєте 5 днів для того, щоб дані докази надати. Тобто, ви заявляєте про те. Перед початком судових дебатів, в судовому засіданні, ви заявляєте про те, що просимо суд стягнути на користь позивача судові витрати на професійну правничу допомогу в розмірі такому-то. І зазначаєте, що докази надасте протягом п'яти робочих днів. Які ж докази треба надати, крім попереднього розрахунку судових витрат? Логічно буде, що підтвердження проплати на адвокату фінансових коштів його клієнтам. Це може бути чи касовий ордер, там, платіжне доручення, що завгодно. Але цього недостатньо для підтвердження, що дійсно ви сплатили дані гроші. Основним документом, як виявляється вже в ході судової практики, є акт виконаних робіт, акт прийому передачі наданих послуг, не знаю різні назви даного документа. Тому попередній орієнтовний розрахунок судових витрат, обов'язково договір про надання правової допомоги. Обов'язково акт виконаних робіт і документи про підтвердження перерахунку даних коштів. Чек з банку, касовий ордер, платіжне доручення. Оце той мінімум документів, який повинен бути наданим. Якщо хоча б одного з тих документів не буде, суд може повною мірою, в повному обсязі відмовити в задоволенні питання про розподіл судових витрат. Тому повторюю, до питання судових витрат треба підходити комплексно ще до подачі позов. Знову ж таки, були прецеденти, коли суди відмовляли тільки в зв'язку з тим, що не були подані попередні орієнтовні розрахунки судових витрат разом з позовом. Подивимось, друзі, що ж вони нам перерахують. Не нам, а вже клієнту, тому що зі мною клієнт розрахувався. І так дійсно дана компенсація перераховується клієнту, не адвокату, а клієнту, тому що з адвокатом... Клієнт повинен розрахуватись по, до початку, скажімо так, вирішення судом питання розподілу судових витрат. Нагадую, стаття 139 вказує, що у разі програшу, скажімо так, поліцейського, це так по-простому, гроші компенсує позивачу департамент патрульної поліції за рахунок бюджетних асигнувань. Значить, витрати, пов'язані з правничою допомогою адвоката, несуть сторони, крім випадків надання правничої допомоги за рахунок держави, тому що є люди, категорія людей, які мають право на безоплатну правову допомогу. Інваліди, учасники антитерористичної операції, учасники бойових дій, малозабезпечені і такі інші категорії. За результатами розгляду справи, витрати на правничу допомогу адвоката підлягають розподілу між сторонами разом з іншими судовими витратами, за винятком. Витрат суб'єкта владних повноважень на правничу допомогу адвоката. Суб'єкту владних повноважень ніхто не компенсує. Для цілий розподілу судових витрат визначається розмір витрат на правничу допомогу адвоката, в тому числі гонорару адвоката за представництво в суді та іншу правничу допомогу, пов'язані зі справою, включаючи підготовку до її розгляду, збір доказів тощо. А також вартість послуг помічника адвоката визначаються згідно з умовами договору про надавничої допомоги та на підставі доказів щодо обсягу наданих послуг виконаних робіт та їх вартості, що сплачено або підлягає сплаті відповідною стороною або, три... або третьою стороною. Для визначення розміру витрат на правничу допомогу та з метою розподілу судових витрат учасник справи подає детальний опис робіт надання послуг виконаних адвокатам та здійснених ним витрат, необхідних для надання правничої допомоги. Розмір витрат на оплату послуг адвоката має бути співмірним з складністю справи з часом витраченим адвокатом на виконання робіт обсягом наданих адвокатом послуг та виконаних робіт ціною позову. Тобто, ну, друзі, по таких справах, як там трукам, для прикладу, ну, не можна заявляти 30-50 тисяч, тому що суд розуміє, що справа. Неспіввимірно, скажімо, з цією сумою, тому що і засідань мало вони, як правило, коротко відбуваються. І по суті, затрати часу і ресурсу адвоката не такі значні, скажімо, як по справах там, по земельних спорах. По... Є такі справи, як розподіл майна подружжя, де засідання взагалі тривають роками. У мене от півтора року справа триває, де представляю. Свою клієнтку, тому е, треба адекватно підходити до оцінювання своєї роботи. Е, але якщо напр, для прикладу та сторона не погоджується з тим, що от, адекватна ціна, тому що ми рахуємо, що там 2,5 тисячі гривень з роботи адвоката, здається, два засідання в нас було, плюс підготовка позову, участь в засіданнях, е, консультації, запити, це адекватна ціна, і суд з нами погодився. Але якщо інша сторона. Скажімо так, не погоджується з розміром, то саме от частина 7 статті 134 говорить, що обов'язок доведення неспіввимірності витрат покладається на сторону, яка заявляє клопотання про зменшення витрат на плату правничої допомоги адвоката, які підлягають розподілу між сторонами. Тому е, оцю неспівмірність послуг повинні доводити саме відповідачі. Тому, е, друзі. Не бійтесь оспорювати свої права і не бійтесь заявляти заяви про їх про компенсацію витрат, які разом з цим були понесені. Також хочу зазначити, що крім оплати адвоката, судовими витратами можуть бути. Це у нас говорить стаття 132 Кодексу адміністративного судочинства про те, що судові витрати складаються із судового збору та витрат, пов'язаних з розглядом справи. Розмір судового збору, порядок його сплати, повернення звільнення від сплати встановлюються законом. До витрат пов'язаних з розглядом справи належать на професійну правничу допомогу, це те, про що ми зараз говоримо. Е е витрати сторін на їх, та їх представників, що пов'язані з прибуттям до суду, тобто навіть проїзд до суду, ви маєте право компенсувати. Е е витрати пов'язані з залученням свідків, спеціалістів, перекладачів, експертів та проведенням експертиз. Тобто, якщо ви замовляли якусь певну експертизу, оплатили її, тому що е, плачує експертизу саме той, хто заявляє. Ви також маєте право компенсувати вартість цієї експертизи. А також е, компенсації, скажімо так, підлягають витрати пов'язані з витребуванням доказів, проведенням огляду доказів за їх місцем, знаходженням, забезпеченням доказів. І витрати пов'язані з чиненням інших процесуальних дій та підготовкою розгляду до справи. От саме такі витрати ви маєте право на. Компенсацію це офіційні витрати, передбачені кодексом адміністративного суду щодо моральної шкоди та інших, можливо, цивільних, скажімо так, витрат. Ми будемо говорити пізніше, тому що не основний наш профіль суди з поліцією на жаль, чи на щастя для нас для поліцейських. Тому знаходимо вільний час, знаходимо людей, які готові боротись судових засіданнях, тому що самостійно ми не можемо без згоди Водію цими справами займатись і потихеньку-потихеньку набиваємо таку от практику. Тому для того, коротко повторюсь, щоб стягнути е з відповідача з департаменту патрульної поліції е витрати на адвоката, ви повинні разом з позовом подати орієнтовний розрахунок витрат на адвоката. Раз до початку судових дебатів заявити відповідну заяву про винесення додаткового рішення. Щодо розподілу судових витрат, два. Зазначити, що докази вона дасте протягом 5 робочих днів. До доказів відноситься договір про надання правової допомоги, акт прийому передачі, акт приймання послуг і документ, що підтверджує власне саму сплату. Чек з банку, касовий ордер або ж платіжне доручення. Задавайте свої запитання, повторюю, дуже хочу вловити хвилю цікавих для вас тем і максимально об'єктивно цікаво вам розповідати. Нагадую, я юрист, тому, можливо, десь щось сухо доношу. Коментуйте, не соромтесь, вказуйте на недоліки, ми виправляємось. Стадікам уже не, не ходить за мною, не бігає. там, Підписник зазначав, що треба статті камом розібрати, щоб не бігав.